Здоровенькі були шанувальники та шанувальниці філософської думки. Дозвольте познайомити вас з німецьким філософом 19 століття Людвігом Фейербахом, роки життя якого припадають на 1804-1872. Фейербах був спочатку послідовним прихильником Георга Вільгельма Фрідріха Гегеля. Потім віддав критиці його філософську систему об'єктивного ідеалізму, точніше, абсолютного ідеалізму, зайнявши позицію антропологічного матеріалізму. Головні твори Людвіга Фейербаха «До критики філософії Гегеля» 1839 рік, «Сутність християнства» 1841 і «Основи філософії майбутнього» 1843 роки. Онтологічні погляди Фейербаха виявляються у його ставленні до природи як найвищої реальності, яка не створена Богом. Нема нічого вище за природу. Природа безмежна і вічна. Простір та час, за Фейербахом, основні умови будь-якого буття та сутності, всякої діяльності та всякого мислення, процвітання та успіху. Гносеологічні позиції Фейербаха. Гносеологічні позиції Фейербаха ґрунтуються на визнанні чуттєвих даних як емпіричної основи пізнавального процесу. Пріоритет в процесі пізнання належить мисленню, духовному розвитку. Філософія за Фейербахом є філософ за Фейербахом є мислитель, який досконало володіє емпіричними знаннями. Методологічні орієнтації Людвіга Фейербаха. Останні знаходяться в орбіті єдиного, загального та нескінченного розуму. Оскільки я мислю і уявляю собою мислячий суб'єкт, підкреслював Фейербах, то я являюсь носієм всезагального. Фейербах в цьому контексті обґрунтовував єдність сутності та існування. Проблема людини. Проблема людини є центральною в творчості Фейербаха. У поглядах на людину він знаходився на позиціях антропологічного матеріалізму, який мав фейербахіанське забарвлення. За походженням людина, вважав Фейербах, є природна істота, але за сутністю вона є духовна істота, тобто її сутність полягає в любові до ближнього. Тут переходить непомітно Фейербах з матеріалістичних позицій на позиції ідеалізму та релігії. Адже теза «полюби ближнього, як самого себе» є однією з основних положень
християнства. Проблеми суспільства та суспільного розвитку хвилювали Фейербаха все життя. Він не стояв осторонь питань про основи та рушійні сили суспільного розвитку. Він критикував релігійні уявлення з цього питання. Релігія, за Фейербахом, породжується страхом людини перед стихійними силами природи та тими соціальними стражданнями, яких люди зазнають на землі. Фейербах приймав в якості основи та рушійної сили суспільного розвитку евдемонізм, тобто етичний принцип, у відповідності з яким основою моральності і відповідно суспільного розвитку проголошується принцип прагнення людини до щастя. Аксіологічні уподобання Фейербаха. Аксіологічні уподобання Людвіга Фейербаха пов'язані з мисленням, схильністю до наукових занять, до духовного розвитку, до творчості. Твори Фейербаха сповнені вірою у людське щастя. Міра цінності людини, за Фейербахом, полягає в тому, що вона, залишить після себе для людства. Праксіологічні орієнтири Фейербаха. Останні сконцентровані навколо понять свободи, істини та творчості. Фейербах повставав проти віри у безсмертя душі, оскільки ця віра робила нікчемними всі наші турботи та старання. Фейербах був вигнаний із Ерлангенського університету з позбавленням права викладання. Проте він ніколи не шкодував за той крок, який визначив життєвий шлях і не сприяв його блискучій кар'єрі. Короткі висновки до Фейербаха. Перше. Людвіг Фейербах – оригінальний мислитель, який у поглядах на природу вважав себе послідовним матеріалістом, а у поглядах на людину і суспільство – ідеалістом. Таку свою суперечливу позицію Фейербах пояснював тим, що він вірить у можливість існування ідеальних образів в суспільному житті. Друге. Якщо в розвитку природи рушійною силою є матерія, то у розвитку суспільства рушійною силою є прагнення людей до щастя. Третє. У своєму розвитку філософи, як правило, коливаються між монізмом, дуалізмом, пантеїзмом та плюралізмом. Фейербах яскраво виявляв свою схильність до монізму і дуалізму. На цьому до побачення, на все добре.